Гарант був присутнім на відкритті особливого дитячого садочка, а також на врученні квартир військовослужбовцям. Розповідав про децентралізацію та зміни у Збройних силах України, які відбулися за 2 роки. Виглядав утомленим і час від часу спирався на плечі охоронця. Подробиці далі в сюжеті. 24-квартирний будинок збудовано власними силами Державної спеціальної служби транспорту. Квартири ж дарують військовим 26-го об'єднаного загону під гаслом програми президента по забезпеченню житлом військовослужбовців та членів їхніх сімей. Житло військові отримують по черзі. Майор Денис Остроушков каже, мріяв про це більше 10 років. Тільки зробили ремонт, ще меблю не заставляли квартиру, тому все в перспективі. А що там в тебе буде в твоїй кімнаті? Ну, розказуй. Там я перенесу ігрушки туди, ну, паспорт, школьні причиндали. І кошку-ляльку? Ну, да. Це вже 18-й будинок, який надходить військовим. Будували його з раніше використаних матеріалів. На якість, кажуть, уживаність не впливає, а заощадити вдалося багато. Гарант особисто вручив ключі від квартир військовим. Підполковник запасу Покрасьон Анатолій Євгенович. Наступним пунктом подорожі голови держави став тільки-но збудований дитячий садочок у селищі Ювілейне. Побудували заклад для дошкільнят коштом територіальної громади. Назвали дивосвітом, адже дитсадок подібного зразка мешканцям і справді здається дивом. Відвідувати його буде 220 вихованців. Завідувач навчального закладу Наталя Тіль.